на слуху. На слуху. В ефірі програма «На слуху». Спасибі, що ви приєдналися. В студії Ольга Ксьонс. Ви знаєте, в нашому ефірі звучали такі розповіді. Наприклад, Вікторія Шевчук із Житомира чула в своєму житті, коли їй казали, кому ти сліпа потрібна. А ще їй відмовляли в роботі психолога, тому що вона незряча. Так говорила ця жінка. Далі Юлія Ресенчук, це президент фонду інвалідів-комп'ютерників, наводила дані, що в Україні офіційно працевлаштовано 25% людей з інвалідністю. Але насправді переважно працевлаштовують трудові книжки людей з інвалідністю, а не самих людей. Як ми всі знаємо, президент Петро Порошенко підписав закон, який скасовує термін «інвалід». Так? Тепер буде використовуватися термін «особа з інвалідністю». Але питання, яке ми сьогодні хочемо підняти, щоб нас почули в першу чергу представники державної влади, тому що цього неможливо зробити без саме представників влади, як привести до європейських норм рівень життя людей з інвалідністю в Україні, а не тільки законодавство. Отже, в нашій студії Лариса Татарінова. Лариса Татарінова – головний спеціаліст Солом'янського районного в місті Києві Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Здравствуйте, пані Ларисо. Доброго дня. Отже, робота. Давайте відразу. Роботу насправді, в принципі, можна і потрібно дати кожній людині з інвалідністю, виходячи з того, що вона може. Може так? І бажає, так. Ну так, так. Тобто не шукати, що вона не вміє, що вона не може? Ні, навпаки, потрібно шукати, що вона може і що вона вміє. Це треба і розвивати, і підтримувати. А те, що вона не може, якщо це можна компенсувати за допомогою технічних засобів, чи це має бути, якщо це стосується роботи, то має бути створене робоче місце. Це передбачено законом, на це виділяються кошти. Але, наскільки я знаю, механізм досить такий, ну, важкий, і він погано застосовується. Тому я бачу, що і я знаю, що люди з інвалідністю мало працевлаштовуються саме за цією нормою. В армії Ізраїлю служать люди з аутизмом і синдромом Дауна. Є приклади, коли ось я читала в поліції, працевлаштовано чоловіків, які прикуті до інвалідного візка, мають порушення, що не дозволяють їм бачити. Вони приймають дзвінки від громадян. Так, так, так. Тобто, було бажання працевлаштувати людину. Долучаємо до розмови Юлію Сачук, президента Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю «Позору». Юлія, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, наскільки сьогодні, що означає сьогодні для людини з інвалідністю «Позору» знайти роботу? Скажімо, як багато людей хотіли би її знайти, але не можуть, тому що не пропонують, тому що не допомагають створити робоче місце. Є у вас такі дослідження, принаймні? Звичайно, так є. Те, що ми знаємо, що більшість студентів, які або навіть випускників навчальних закладів, вони готові працювати, і вони на етапі, коли вони закінчують навчальні заклади, починають шукати роботу, дійсно стикаються з дуже великими труднощами, не лише в тому, що важко знайти людину, яка, ну, людину, установу, яка готова брати на роботу, але також вони не підготовлені в плані самого пошуку роботи. Тобто тут послуги, які надають центри зайнятості, дійсно не завжди відповідають потребам, які є в цих людей. Ну, а хочуть працювати, якщо брати там відсотковому якомусь співвідносині, то це абсолютна більшість тих людей, які закінчують навчальні заклади. А скільки працевлаштовується, якщо у відсотковому вимірі брати, Юлія? Якщо відслідковується, тут потрібно вважати на те, що люди можуть знаходити роботу, але для цього їм потрібно значно більший проміжок часу, ніж для людини, яка не має інвалідності. Це може бути дуже часто на сьогодні, так як я говорила раніше, це є робота через мережу інтернет, це якісь такі закордонні компанії, які мають вже спеціальні політики рівності та недискримінації в своїй діяльності, і вони працюють тут. Або це молоді українські компанії, які вже сповідують принципи прав людини,
вони розуміють цінності ці. Юлія, але в відсотковому вимірі ви не можете сказати, які абсолютна більшість, ви сказали, хочуть... Ну, детально, абсолютно, це, до речі, одна з головних теж проблем, тому що статистики такої немає, ну і ми, як громадська організація, на жаль, ми не кожного року і не можемо оперувати такими даними, тому що це дуже колосальна робота, ну і на державному рівні відповідної статистики теж. Ось, це дуже важливо. Спасибі, що ви приєднались. Юлія Сечук, президент Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю Позору, була з нами на зв'язку, тобто на державному рівні, пані Ларисо, і невідомо, скільки ж людей працевлаштовується, так? Ну, я також не можу вам сказати ні ці цифри, я відслідковую цю інформацію, я її не знаходжу. Дивіться, в мене є дані, і це, власне, ви мені підказали, що в США в результаті боротьби людей з інвалідністю в 90-му році в законодавство внесли поправку номер 504, яка передбачала, що не можна дискримінувати людей з інвалідністю. В принципі, вже через рік, так, 92-й, через рік до суду у США подали 9700 позовів про порушення прав людей з інвалідністю. Власне, яких порушення? Це, напевно, це є інфраструктура. То 100%. Дивіться, робота. Дивіться, що таке інвалідність? Інвалідність – це правова модель. Да? Вона визначається, якщо ми візьмемо конвенцію, це визначається взаємодія людини, яка має проблеми із здоров'ям, і бар'єрами, які створює суспільство, які можуть заважати жити повноцінним життям. А бар'єри які у нас? Ментальні. Це законодавство і відношення. Інформаційні. Фізичні і психологічні. Розумієте? Оце ці бар'єри, які створює суспільство. Ну, які вони є і заважають людині жити. Значить, те, що немає інфраструктури, це є дискримінація. А дискримінація у нас, як ми з вами знаємо, у нас є закон про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, стаття 2, дискримінація за ознакою інвалідності заборонена. Перш за все, якщо людина просто, от в неї є шлях, куди їй треба доїхати до роботи. На роботу, на роботу. Вона, якщо... Вона має звернутися до адміністрації її місцевої адміністрації. Чи це районне, чи це місцеве, якщо це маленьке містечко, з проханням облаштувати пандус, доступний переход, що там ще може, якщо людина не чуюча, то озвучуючий переход, да? Чи тось незряча. Якщо має бути низкополи, держава закупляє низкополи транспорт, якщо ми з вами останнім часом, то тільки низкополи. Але якщо ми візьмемо місто Київ, то ми знаємо з вами, що швидкісний скоростний трамвай зараз тільки облаштовується. Вже скільки років в Києві, він тільки зараз облаштовується, і то я, мені було б цікаво самі дізнатися, чи ним вже можна користуватися, чи ні. 5 чи 6 переходів на швидкісному трамваї вже облаштовано, я не знаю, чи вони доступні, але підйомниками. А маршрутки тут ясно, нема маршрутки, про що це говорити. Ясне діло, розумієте? То тому треба людині, якщо конкретно, розумієте, ми можемо говорити взагалі, подивитися, чи зручно їй добратися. І якщо, то кожний момент треба написати і сказати, прошу облаштувати. Якщо це вже не діє, а у нас в нашому випадку, як правило, не діє, тому прошу звертатися до суду. Тільки так, ви зрозуміли, що люди 9700 в один рік. Ви розумієте, якби ми у нас 9700 позовів про порушення прав людей з інвалідністю подали, то було б краще із тими сумами, які могли виплести, то вже було б краще один раз і назавжди облаштувати. Тим паче, коли ми говоримо про конвенцію, то мова йде про універсальний дизайн. Вона не тільки стосується людей з інвалідністю, а людей в різні періоди, різні моменти в людини настають. Це мама з маленькою дитиною або людина похилого віку. Це універсальний дизайн, який враховує інтереси всіх людей. Про це говориться. А знову-таки до суду, дивіться, зараз по всій Україні з 1 вересня цього року вже є таке бюро правової допомоги. Раніше там надавали тільки вторинну правову допомогу, зараз туди включилась первинна допомога. Консультацію можуть отримати будь-який громадянин в Україні. А якщо вже треба буде позовитися до суду, там професійні адвокати допоможуть і скласти, і відстоювати ваші інтереси. Тому, прошу, залучайтесь до цього процесу, тому що він важливий. Продовжимо з приводу інклюзивної освіти. Це дуже важливо, щоб люди з інвалідністю, діти, молоді люди отримували гідну освіту і могли собі заробити на життя. Згідно конвенції, сім'я визнається природним середовищем. Коли дитина живе в сім'ї, вона отримує максимум, чому може отримувати будь-яка дитина, а
тим паче дитина, яка має інвалідність. І тому природньо, коли батьки хочуть віддати дитину в найближчий дитячий садочок або в найближчу школу, а не в якийсь спеціалізований інтернат, або це взагалі в іншому районі міста, або навіть України. І тому це є дуже важливим. І зараз, знову-таки, прийняті ці закони, прийняті підзаконні акти, які надають можливість місце навчання вибирають батьки. Вони звертаються до директора навчального закладу або завідуючи дитячим садочком і пишуть заяву з проханням прийняти дитину і створити умови навчання або відвідування дитячого садочку. І це все робить керівник навчального закладу. Так, а наскільки це спрацьовує? Є такий приклад? Ну, я вам порівняння між Болгарією і Україною. Да, дивіться, я вам хочу сказати, що в цьому році набагато краще. Але те, що йде, що батькам потрібно проходити певний такий шлях боротьби, це є, це присутньо. По-перше, треба знати. По-друге, треба мати силу волі. Ми з одною мамою з Деснянського району рік велась переписка, поки і дитина все-таки створили умови. Директор давав, немає асистента, немає асистента дитини, вчителя не буде. Не... Розумієте, законних підстав не було, але він все рівно наважувався давати такі відповіді. Слава Богу, в цьому році це вирішилось. Але це дякуючи це цій мамі, що в неї такий був. Ні, моя дитина буде ходити в школу за місцем нашого проживання. Розумієте? А я думаю, по Україні багато батьків цього не знають. Ну, хтось хоче, щоб дитина ходила в інтернат. Будь ласка, нехай ходить, якщо їх влаштовує таке навчання. А хтось же ж, багато батьків хоче, щоб дитина ходила рядом. І в неї, при цьому, що в неї право на це є. Ми ж говоримо про рівність всіх, і в тому числі діти, які мають інвалідність. Я вам більше скажу, якщо діти мають проблема, більш важку форму інвалідності, відмовляють спеціалізовані школи. Це зараз, це у нас 21 сторіччя на цьому. Місто Київ відмовляють і пишуть у відмові, що у нас школа для дітей з фізичними і там так написано, фізичними розумовими вадами, а у вас глибока розумова відсталість, тому він навчатися не може. Мова ж не йде там про вищу математику і про все, але право на освіту в цієї дитини є. І, будь ласка, їй ніхто цій мамі не сказав, що ось тут вона зможе отримати цю допомогу. Це має бути легко і доступно. Батьки не повинні проходити цей, ну я вам скажу, такий шлях боротьби. Це боротьба. Це треба мати сили внутрішні, потужні. А це життя. В них інші діти, в них чоловіки. Їм треба радуватись цьому життю. А вони в боротьбі. Ми з вами говорили про цей приклад. Я його, можливо, озвучу, коли в минулому році баба дівчинки з синдромом Дауна розповіла, коли вони жили в Болгарії, і там дівчинки було рік і 9 місяців, вони привела її в дитячий садочок, дитину забрали і сказали, мама, до побачення. Дитину забрали, і вона була в групі, з нею займалися і все, в звичайній групі. А з неї тільки попросили довідку про інвалідність дитини. З неї навіть не брали плату за відвідування дитячим садочком. І це у сім'ї, в якої не було навіть віда на жительство. Розумієте? Вони просто бачать дитину. Вони бачать дитину, і є допомога. Сім'я, якій треба допомога. Мало того, іншу дитину 50% брали за відвідування садочком іншої дитини. Розумієте, я просто мрію, щоб у нас так було, що прийшла мама, а в неї забрали дитину, сказала, мама, до свідання, все інше, це наше завдання. Слухаємо перше запитання, вже є слухач на лінії. Здравствуйте. Доброго дня. Я хотіла би, у мене не вопрос, а я спасибо хочу сказати. Радіо Ера і Ларисі. Лариса, може, пам'ятаєте, я ту передачу дзвонила по реєстрам рідких заболівань. Воспользовавшись вашим советом, что надо писать, еще и требовать письменные ответы. Спасибо, я даже не знала, как это волшебно действует на чиновников. Мне уже и группу пересмотрели, и как бы лекарства я могу получать. Спасибо вам большое за все, что вы делаете. Ну, дуже вдячні, что вы подзвонили. Спасибо вам велике. Пані Ларисо, ну я хочу сказати, що я насправді вражена, скільки ви робите. Так, де ви берете енергію, сили, тому що я знаю, що ви це для вас не просто робота. Ви дійсно переживаєте, ви хочете допомогти людям, донести їхні права, що треба боротися. Дивіться, я просто хочу, щоб це все було комфортно, легко, професійно і правильно. І так має працювати будь-яка установа, правильно? Звертається до нас, є допомога. Людина в кризі, ми їй допомагаємо, а потім вона живе щасливо. Коли Україна звітується про виконання конвенції, да,
і це було в серпні 15-го року, то перш за все, Україна звітується про виконання пунктів конвенції. І потім комітет, вона звітується в комітет з прав людей з інвалідністю, який їй робить рекомендації, дає нашій країні. То перша рекомендація – це була маленька поінформованість всіх і про все. Що люди просто не знають, люди, не знають що вони люди, мають не знають право. Державні, не знають люди, не знають державні установи, не знають законотворці, законодавці. Тому просвітницьку роботу треба вести однозначно. Підсумовуючи, все одно ми мусимо сказати ще раз. В Україні фактично є дискримінація людей з інвалідністю, тому що закон гарантує те, що роботу їм буде знайдено, і закон гарантує, правильно, пані Лариса, що так, інфраструктура буде коли... створена, а цього гарантує. Немає. Це треба робити. Дякую вам, пані Ларисо, що ви завітали сьогодні. Наші гості була Лариса Татарінова, головний спеціаліст Солом'янського районного в місті Києві Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. На все добре. На слуху.